той час як у багатьох інтернет-магазинах роутер Tenda RX3 AX1800 коштує близько 3000 гривень, у нашому з вами улюбленому Telemart.ua за цей девайс просять усього 1555. Таким чином, це один із найдешевших маршрутизаторів з підтримкою стандарту Wi-Fi 6. Вітаємо на Gesit.com. Саме тому нам особливо цікаво роздивитися Tenda RX3 ближче, дізнатися про функціональність та реальні швидкісні показники. Про все це й розповімо далі, а поки на екрані таблиця специфікації для всіх, кого цікавлять цифри. Оформлення коробки у кращих традиціях виробника включає в себе зображення пристрою з переліком основних особливостей та характеристик. Усередину, поруч із роутером, також поклали паперову документацію, патч-корд та 12-ватний блок живлення – 1 ампер при 12 вольтах. Навіть якщо прикрити напис Tenda, фірмові риси чітко видно у плавних вигинах корпусу та єдиному системному індикатору посередині. Останній в міру яскравий і може повідомляти чимало інформації. Так, постійне світіння інформує про наявність інтернет-з'єднання, повільне мигання – про його втрату, швидке мигання протягом 3 секунд – про під'єднання або від'єднання мережевих кабелів, а швидке мигання протягом 2 хвилин – про активність функції WPS. Якщо ж індикатор не світиться, то або відсутнє живлення пристрою, або сталася якась системна помилка. Білу глянцеву поверхню складно назвати практичною. В іншому ж оформлення пристрою досить продумане. Так, на боковинах розташовані вентиляційні отвори для охолодження його начинки і антени. Останні, до слова, можна легко спрямувати в бік клієнта. А ще парочка антен розташувалися в тилу. Втім, найцікавіше між ними. У цьому списку втоплена кнопка Reset та опукла і куди більша WPS, один порт WAN і 3 гігабітних LAN, а також роз'єм вживлення. До речі, кнопки увімкнення тут немає, пристрій запускається одразу ж при подачі живлення. Відсутність USB-портів цілком закономірна, в цьому ціновому діапазоні поки недоступна розкіш. По всій площі нижньої панелі розташувалися отвори для захоплення прохолодного повітря. А ще тут є традиційна наклейка з базовою інформацією про пристрій та вільним місцем, куди можна вписати пароль Wi-Fi мереж. Також з боків передбачені 4 пластикові випуклості ніжки для горизонтального розташування роутера і пара отворів для вертикального настінного його кріплення. А тепер про те, що сховане від очей користувача. За продуктивність Tenda RX3 відповідає 4-ядерний процесор з частотою 1,5 ГГц. Основана на ньому апаратна платформа дозволяє отримати швидкість до 1201 Мбіт на секунду в діапазоні 5 ГГц і до 574 при 2,4 ГГц. В обох випадках є підтримка стандарту Wi-Fi 6. В сумі нам обіцяють 1775 Мбіт на секунду, звідки і клас AX1800. Крім підтримки Wi-Fi 6 і технології 1024 QAM, висока продуктивність при використанні декількох підключених пристроїв стала можливою завдяки технологіям MU-MIMO і OFDMA. У свою чергу технологія Beamforming фокусує бездротовий сигнал у напрямку клієнта для створення більш надійного і якісного каналу зв'язку, навіть при наявності перешкод. Також на сторінці пристрою згадуються технології BSS Coloring та TWT. Мета першої – ефективне використання Wi-Fi спектру, частоти якого збігаються з такими у інших прилеглих мережевих пристроїв. Друга ж дозволить економити заряд під'єднаних до роутера гаджетів. І завершимо цей перелік згадкою про підтримку шифрування WPA3 та протоколу IPv6. І що дуже зручно, роутер підтримує віддалене керування за допомогою мобільного додатка Tenda. Перед налаштуванням маршрутизатора під'єднуємо його до побутової електромережі і вставляємо кабель інтернет-провайдера у синій WAN-роз'єм. Далі є два варіанти – під'єднатися до пристрою по Wi-Fi або ж за допомогою Ethernet-кабелю. Після цього переходимо за адресою tendawifi.com або 192.168.0.1.
За допомогою майстра налаштувань навіть новачки в покроковому режимі зможуть підготувати роутер до роботи. За бажанням можна змінити назву мережі, встановити паролі для підключення по Wi-Fi та входу у веб-інтерфейс. Із додаткових можливостей відзначимо об'єднання діапазонів 2,4 та 5 ГГц під єдиним SSID, бо за замовчуванням це дві окремі мережі, а також увімкнення розкладу вмикання і вимикання Wi-Fi, налаштування функцій WPS, режиму точки доступу, гостьової мережі, батьківського контролю, фільтрацію за білим та чорним списками, бранд Mauer та багато-багато інших. До речі, в наявності українська локалізація. Маршрутизатор Tenda RX3 ми протестували у різних режимах передачі даних. Під час цього були дотримані такі умови. У першому тесті сума середніх швидкостей маршрутизатора в двох напрямках склала 315 Мбіт на секунду. Це хороший результат, близький до інших пристроїв з підтримкою стандарту 802.11ax в даному частотному діапазоні. При переході в діапазон 5 ГГц сума середніх швидкостей у обох напрямках піднялася до 931 Мбіт на секунду. Це також доволі звичний результат для пристрою такого класу. Сумарного ж показника в 1,2 Гбіт на секунду буде цілком достатньо для перенесення в бездротовий ефір гігабітного інтернет-каналу. Комутатор гігабітних LAN-інтерфейсів добре впорався зі своїм завданням. Максимальна швидкість в одному напрямку склала типові 940 Мбіт на секунду, а сума середніх швидкостей у двох напрямках досягнула 1310. Виробник не вказує тип реалізації надслужби. Однак сума середніх швидкостей у двох напрямках та максимальна швидкість в одному досягають 941 Мбіт на секунду. Звичні хороші показники. Слухайте, якщо підкуп виборця – це незаконно, то підкупляти покупця ніхто не забороняє. Саме цим і займається компанія Tenda, яка на момент підготовки матеріалу пропонує роутер Tenda RX3AX1800 усього за 1555 гривень. З таким цінником це один із найдешевших пристроїв з підтримкою Wi-Fi 6, але при цьому далеко не останній у плані функціональності. Так, підтримка стандарту 802.11ax тут є в обох частотних діапазонах, завдяки чому у сумі ми отримали чималі 1,2 гігабіти на секунду. Тому власники гігабітного інтернет-каналу можуть придивитися до цього роутера. Провідних портів також вистачає. Один WAN доповнений одразу трьома LAN-роз'ємами. Також на місці всі інші переваги Wi-Fi 6 та ряд фірмових бонусів. В числі останніх – можливість дистанційного керування маршрутизатором за допомогою мобільного додатку та простота налаштування. У підсумку, в ціновому діапазоні близько $50 Tenda RX3 є одним із найбільш нафаршированих роутерів з підтримкою стандарту 802.11ax. Тому поспішаємо у магазин. Рекомендуємо Telemart.ua. Посилання під відео. Дякуємо за увагу! Не забувайте підписуватися на канал, рекомендувати друзям, підтримувати вподобайкою і змістовним коментарем. До зустрічі у нових відео. Все буде Україна!